Це маскувальна сітка розміром 4 на 11 метрів. З вересня вже 5 сіток підготувала із одногрупниками студентка першого курсу історичного факультету Ірина Паньків. Насправді плести сітку досить легко і ти до цього звикаєш. Трошки, звісно, проблеми – це довго плететься і можна сказати, що ти розумієш, що пальці вже відмовляються плести, але, звісно, мозком ти розумієш, що комусь ти може врятувати життя, і, звісно, ти стоїш і плетеш знову. А у цьому кабінеті історії студенти заготовляють матеріали та зберігають маскувальні сітки. Одну сітку ми створюємо протягом 5-6 годин, тобто, якщо на один квадратик ми по двоє людей стаємо, 20 чоловік в середньому створюється одну сітку. Ми зацікавлені в цьому, щоб плести її, тому що ми розуміємо, що люди воюють там, а ми хочемо всіма силами якось їм допомогти тут. Професор кафедри історії України Іван Зуляк у 2015-2016 служив у Луганській області. Каже, така допомога підтримує бійців на передовій. В умовах війни, в умовах бойових, я думаю, що Володимир Миронович, який займається сітками, який вже напрацював технологію, методику, виготовляє сітки не гірші за ті, які, може, десь і заводські, робить дуже хорошу справу, тим більше, що залучається велика кількість студентів, які виховуються певні і почуття, і патріотизм, і небайдужість, якої на сьогодні час дуже багато. Вони використовуються для того, щоб захистити техніку і особовий склад від тих же ж безпілотників, від літальних апаратів, які розвідують, які фотографують місцевість. А з іншого боку, вони захищають, мають, скажімо, і чисто таке практичне значення для того, щоб, якби десь і певною мірою, я думаю, десь від душу від снігу. А в основному це захист маскування засобів, там, пересування, техніки військових. Пригадую, які я служив, то вони відправили більше сотні сіток. Рулон основи, з якої нарізають 15 сіток, коштує 3 тисячі гривень. Її за власний кошт купує викладач історії Володимир Кіцак. Він розповів, що для виготовлення сітки потрібні ще кошти на фарбу. Тканину безкоштовно постачає Залішицька швейна фабрика. Це ми перше передаємо на цю бригаду, і далі в нас є домовлено, що і далі будемо деякий час, принаймні, передавати на цю бригаду. Сітки. Сітки цього разу у нас доволі великі. Це 4 на 9 метрів пересічний розмір сітки. 4 на 8, є 4 на 10, як яка в середньому 4 на 9. Ось, класично сітки вистачає однієї сітки, щоб накрити БТР. Тобто, принаймні 15 БТРів нашими сітками з цієї передачі буде накрито. Ті підрозділи, які зараз, а зараз вони, власне, підуть під Мар'їнку Донецької області, стоять в основному по лісопосадках замасковані і, відповідно, під фон той, який, власне, там є, вони би мали ідеально маскувати. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини.